22 листопада відзначив 65-річний ювілей шанований колега, заступник міського голови міста Чопа, депутат міської ради і просто чудова людина та прекрасний сім'янин Володимир Григорович Хижняк. Більше 7 років він обіймає цю відповідальну посаду і зарекомендував себе як сумлінний, висококваліфікований спеціаліст, до думки якого прислухаються і підлеглі, і керівництво. Вирішуючи житлово-комунальні питання, Володимир Григорович дбає про те, щоб мешканці міста вчасно отримували воду та тепло, користувалися відремонтованими дорогами, якісним вуличним освітленням. На його рахунку дуже багато хороших справ. А ще ювіляр дуже любить землю і весь вільний час копає, саджає та вирощує овочі та фрукти. До речі, виготовлене ним домашнє вино – одне із кращих у Чопі. От такий наш ювіляр. Нині колектив Чопського міськвиконкому сердечно вітає Володимира Григоровича Хижняка з чудовим ювілеєм. Колеги цінують ваше уміння працювати з людьми, ваші неабиякі організаторські здібності та сумлінне ставлення до роботи. Ці прекрасні риси вашого характеру завжди викликали глибоку повагу у всіх, хто вас знає. Тож колеги бажають вам міцного здоров'я, родинного благополуччя, щастя і довголіття. Хай здійсняться ваші мрії, сподівання та задуми, а віра, надія і любов завжди будуть вірними супутниками на довгій життєвій дорозі. За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ти прийми від нас. Хай доля тобі шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг. Божої благодаті вам на многії і благії літа!